Я дуже раджу цю сукню. Тут вже ось така ситуація. Такий трохи незвичний лук. Яка гарнюня. Я біля резерв. Пантики зараз всюди. Так, урвала ось таку сукню. Зараз піду помірю. Мені подобається. Тим перше по знижкам. Дивіться на це взуття. Дуже гарний костюм. Всім привіт! Ось так із примірочною я починаю новий влог. Я у території мінімальних цін, ТЦ Магеллан. Що я тут роблю? Я знімаю рілс для своєї інсти. Моя інста, підписуйтесь, будь ласка. І там у мене є така типу рубрика «Бюджетні луки». І, як правило, я знімаю із території мінімальних цін. Я там прописую ціни. Ну, в принципі, дуже цікаво подивитись. Підписуйтесь обов'язково. І зараз я знімаю ось цю рубрику «Бюджетні луки». Подивіться, що я тут знайшла. Я просто не могла не показати це на YouTube. Це просто надзвичайна сукня. Сукня, шльопки, ось така солом'яна сумка. Там в мене буде ще більше луків. Можете перейти у інсту і подивитись цей рілс. Він буде, в принципі, вже завантажен до моменту випуску цього відео. Я дуже раджу цю сукню. Вона, по-перше, із бавовни, дихає. Я тут в ній поки кружляла. Ну, можу підтвердити, що реально тканина дихає. Плюс вона, знаєте, така ніби полірована, дуже гарної якості, мені подобається. Така ніби трошки тягнеться. Не те, що не зминається, ну, мало зминається. Тут треба просто її відпарити після там, упаковки. І все, так вона мало зминається. Мені дуже подобається ось цей виріз. І плюс ця трояндочка, вона, ну це булавка, вона відкріпляється. Ось бачите, її можна відкріпити, тут буде просто ну, така збірка тканини. Можна носити і так, мені навіть і так подобається. Можна цю булавку потім, я не знаю, наколоти кудись в інше місце, ну на пальто, наприклад. Знаєте, трояндочка така велика на пальто, ось тут десь. Ну, мені здається, теж буде гарно. Ось така резинка позаду, регулятори. Ну, прям, ну, не знаю, ну все. Вона і продумана, вона і зручна, вона і якісна. Прям дуже її рекомендую. Тим паче, вона коштує 900 гривень. Це в мене тут Елька я взяла, бо там М-ки в мене було, а це С-ка. Тобто мені підійшла С-ка. Там все тягнеться. Прям чудово сіла. Я прям задумалась. Вимкнуто світло. Ну, мають начебто вимкнути генератор, не знаю, чекаю. У мене тут прикольні джинси ще залишились для примірки. Блін, і ось такі реалії. То світло вимикається, то повітряна тривога, то ще щось, не знаю. Що робити? Знімати все? Там щось горить, якесь освітлення у коридорі. Ну, почекаю поки. Лук номер 2. Я вирішила надихнутися, не знаю, типу 2000-ними, чимось ось таким. Подивіться, які надзвичайно круті штани. Якщо ви не зрозуміли, це квіточки. Чорні штани і на них білі квіточки. Вони дуже зручні. Слухайте, незвичайні. Це такі типу джогери. Тут на стяжках, тут це імітація. Це просто така кнопочка і все на цьому. Кишеньки, як позаду. І тут є ще стяжка. Так. Ось подивіться, стяжка по низу йде. Я вирішила їх не стягувати, вони і так надзвичайно гарно виглядають. Мені так подобається, взяла собі Ельку, чудово сіла, її можна підтягнути, якщо вам треба, якось там зав'язати, стягнути, можна так носити. Вже як бажаєте, можна ось так опустити і носити типу на низькій посадці. Вони дуже зручні, надзвичайно, вони такі якісь смішні, концептуальні, не знаю, дуже прикольні. Там є однотонні, якщо що, то є однотонні, дуже якісні, рекомендую. І такі круті ось ці футболки, типу такі університетські, так далі, гарний кутон. От такий дуже приємний, дуже м'який, гарно тягнеться, принт прикольний. Тут в мене є ще ось така, я взяла дві собі поміряти. Є ще ось така, вона чорно-біла. І, в принципі, вона сюди пасує краще, бо тут в мене все чорно-біле, в мене тут шопер такий сірий і так далі. Але мені захотілося теплоти додати.
І ось ця теж сюди нормально вписується. Подивіться, в мене ось такі високі кеди, теж зручні, хочу сказати, і вони сюди як вписались. Я цей шопер мірила у якомусь в якійсь прибірці для інсти, для Reels, я його вже мірила. Але він, ця модель тут досі ще є, я його прям дуже раджу, серйозно. Він, по-перше, він стильний. Дивіться, він стильний, він такий типу мінімалістичний. Він денімовий, причому денім тут прям такий жорсткий, ну бачите, він форму тримає. Він тут на блискавці, тут є ще ось така кишенька, все є чудово оброблено. Він коштує там щось 350 гривень, слухайте, 350, але він стильний, прям довгі ручки, сюди можна що завгодно. Та, блін, за продуктами ходити, чи на пляж ходити, чи просто по місту ходити. Ну, він стильний, блін, дуже прикольний, мені подобається. Сукню думала, я вирішила, що вона мені потрібна. Ну, блін, просто такі знахідки, знаєте, рідко бувають. Причому не просто гарні, але практичні. Ви знаєте, що я дуже люблю практичність, я не люблю дуже сильно там заморачуватись з одягом, не люблю пресувати, там, щоб вона, знаєте, натуральний льон носити, який зминається і так далі. Ні, я повісила, щоб вона не зминала, щоб вона була легенька, щоб вона не парила, щоб вона була гарна, ефектна. Щоб я могла і по вулиці пройтись, знаєте, якщо я вирішую там зняти сторіс, рілс, щоб я виглядала гарно, ефектно, ну, не по-простому. Вона всім цим критеріям відповідає. Мій лук сьогодні. Шльопки Резервт, спідниця від Стіма, від костюму. Та, що в мене блейзер такий є, футболка Нью-Йоркер. Прикраса Ашоп. Булку нірки треба попрасувати, бо в мене речі всі складені. Ну, так як ми переїхали, робимо ремонт. Але вже не стала прасувати, поїхала так. Сумка Барелі, Бафелі, китайський бренд. Так, ці штани в мене були у розмірі L 849 гривень. Прям круті, надзвичайно. Шопер, наче казала, 349 гривень, футболка 249 гривень, розмір універсальний. Шльопочки. Так, подивіться на ці шльопки. Ви бачите, що тут кавові зерна, які прикольні. Вони і зручні, і, ну, практичні. І плюс вони дуже цікаві. Так, 400 гривень. Всього-навсього 400 гривень. Так. Я вже вийшла з примірочної. Хочу вам показати, що тут багато суконь, ну, взагалі гарних варіантів. Ось тут висить ось ця сукня моя із трояндочкою. Є ще ось такі модельки, знаєте, у стилі якраз типу 2000-х, чогось такого, кеди, ось така сукня, і все. Ось така ще є гарненька. Ще є ось такі комплекти по знижкам, у них взагалі знижки до мінус 50% до кінця липня на різні моделі. Тому вона така, вона, цей комплект такий на пляж. Є білий там при вході, є ось такий бежевий, є чорний. Подивіться, дуже гарні ціни. 249 гривень спідничка і топ. Топ 249 гривень. Ну, прям дуже ніжна тканина. Ну, бачите, дуже ніжна, дуже м'яка. Можна на пляж собі такі брати. І ось ще є така типу пляжна туніка. Напівпрозора. Вона 600 гривень взагалі. Причому, ну, гарної якості. Мені все подобається. Так, я пішла на касу. Я приїхала у ТРЦ Республіка. І ось тут Зара. Дуже велика. Вона одразу мені трапилась. Я хотіла спочатку резорт, мабуть. Бо тут найкращий резорт. Ну, у ТРЦ Республіка. Найкращий резорт, але бачу вже Зару, йдемо у Зару. У Зари розпродаж має початись на цьому тижні, наскільки я знаю, у четвер чи коли там. У резорт вже він є, тому, в принципі, у резорт можна заходити, можна вже щось купувати. А от у Зарі ще треба придивлятись, що саме ви хочете купити.
Що ми будемо тут з вами міряти? Тут вже ось така ситуація. Це ще розпродаж не почався. Ну, навалено. Важко щось дивитись, тому що все навалено. Я хочу ще собі подивитися. Що я собі хочу такого? Що мені варто брати по розпродажу, а що не варто? Яка краса. О, це кафе ж, правильно? Гарні. Так, це браслет. Браслет на предпліччя 949 гривень. Мені у деякі луки, це навіть у сьогоднішній лук з чорною сукнею, ось такий браслет буде реально дуже пасувати. Якась така, типу, сукня на літо, довга, романтична. І такий браслет. Та ну, блін, не можу повісити. Ось які дуже цікаві сережки. 600. Цікаві джинси, брюки. Вони такі піжамні. Ось ту частина ця відстібається повністю, я так зрозуміла. І вони такі жемакані всі, опрасувати не треба, 1249, але це поліестер. Ну, влітку таке не поносиш. Ось які жовті. Ось це вже, мені здається, точно бавовна. На дотик, як бавовна. 1200, так, 49, це бавовна вже. Не бачу до них сорочки. Ну, це штани, щоб ви розуміли, це така модель. Так, сорочок тут поруч немає. Новий костюмчик, вони гарний. Такий тауково-шоколадний кольор. Ось ця частина прям така важка. Ви бачите цю тканину, вона під льон. Ось такі брюки і сорочка. Ну, просто такий, знаєте, комфортний костюмчик, сорочка, брюки. Так. Це 100% льон, до речі, брюки 1900, але він більш такий дорогий через склад за їх звичайні костюми, 1449 сорочка. Так, ну, чесно кажучи, тут купа людей, хоча нема ще розпродажу, але людей вже купа, причому я так бачу, що на касі і у примірочній, не знаю, мені вдасться щось поміряти чи ні. Будемо намагатись. Так, обідрані шорти, я колись і мірила цю модель, мені вони не підійшли. Ну, по пасайці, так вони класні. І багато кольорів. Ось ця сукня, висить остання S-ка, більше ніяких розмірів немає. Мені подобається тканина, мені подобається якість. Подивіться на ці бантики. І яка спинка гарна. І можна ось ці зав'язки позав'язувати теж на бантики на спині. Гарна сукня, я розумію, чому її прямо розібрали одразу. Така базова, коротесенька, можна і кудись на вечір, і, не знаю, там сорочкою надягнути. Але розмірів нема, ну принаймні тут не висить. Ось такий трохи незвичний лук. Просто якась оверсайз футболка з яскравим принтом. Краще це буде рок-футболка. Взагалі моя більше сюди підходила. Єдине, що моя така кремова, а треба сюди саме біло. Шльопки і ось ці кружевні ажурні штанці. Єдине, що мені треба штанці на розмір більше. Бо ці, ну, вони не мають так прямо обтягувати, вони мають бути більш вільні. Там розмірів не було, я взяла вже ці. Просто хочу вам показати, як їх можна стилізувати із такими оверсайз, якимись рокерськими футболками, чимось таким. Щось таке вишукане стилізувати із буденним. І шльопки. Шльопки, до речі, дуже зручні. Ось так. Але футболка така досить гламурна, я б сюди більш якусь таку рокерську, рвану, щось таке.
не одягнула, але як виявилось, у Зари напряг з такими футболками. У них взагалі футболки чи просто без принтів взагалі, чи якісь там кроп-топи облягаючи, чи ну, типу такого. Ця футболка була Елька 749 гривень і мережевні штани 1249 гривень МК. Мені Елька все ж таки потрібна цих штанів. Якщо їх і купувати, то тільки по знижці. Якраз буде знижка, ловіть їх у магазинах. Новий лук. Залишила ці шльопки, подивіться на цю спідницю. Спідниця знахідка, чесно кажучи. Гарненький топ, єдине, що він такий досить довгий, і тут він мені вже не тягується. У мене і розширення вже стегон починається, плюс пишна спідниця. Можна його, звичайно, не застібати до кінця, так теж нормально, чи просто його навіть заправити всередину. Але ось так, він гарненький. Але мені найбільше подобається спідниця. Я її взяла, знаєте, думала, ну просто помірюю з цим топом. Але ні, вона мені прям подобається. Вона дуже легка, дуже надзвичайно легка тканина. На літо прям невагома, те, що треба. Там два шари тканини. Хотіла сказати, що не просвічує, але в мене чорна білизна і вона просвічує. Але з бежевою все буде нормально. І мені подобаються ці елементи, бачите, на поясі. І ось тут на подолі. Теж цікаво. І прям надзвичайно легенька вона. Кишеньок немає. Прям її можу радити 100%, будете задоволені. Чорний топ МК 1099 гривень. Це бавовна і еска спідниця 2900, 100% бавовна. Так, подивіться на цю сукню. Дуже гарно, поєднали її вже з червоними такими босоніжками, ніжними на низеньких підборах. Сукня такого модного зараз лимонного кольору, чи як говорять, колір топленого масла, якось так. Мені здається, що мені треба на розмір менше, тому що вона з мене трошечки сповзає. Тут, в принципі, є тканина, але на розмір менше, можливо, прям супер обтягне, не знаю. Вона дуже гарненька, подивіться, тут квіточки, тут шифон, тут такі кісточки йдуть. Дуже гарненька сукня, якщо вам треба кудись на якийсь захід і там такі романтичні сукні вітаються, то обирайте цю. Мені вона прям дуже сподобалась, дуже ніжна, дуже жіночна, дуже гарно виглядає на фігурі, і це в мене вона ще не сіла по фігурі. А якщо сяде прям по фігурці як треба, то я думаю, прям надзвичайно гарно буде. Прут. Ця сукня була МК 1700, так, бавовна, плюс 100% поліестер підкладка. А, ні, стоп, головна. Так, не знаю. Все перед вами, можете самі прочитати, що тут бавовна, що тут поліестер і те, і те є. Яка гарнюня. Ну, я про сукню, ну, можна і про себе сказати. Дуже крута сукня, причому вона прям якісна. Я б її, мабуть, взяла, єдине, що на мені наче еска, і вона мені тисне ось тут. Тут така стрічка йде, вона прям дуже плотна, щільна, і вона, як показати, ось тут мені тисне, ось тут вона з'єднується, і ось, ось так по цій, де мої широчайші йдуть по спині, воно тисне, якщо я, ну, вдихаю повітря. Так роблю, і воно прямо тут натягується. Тут все нормально. Тобто тут тканина, яка добре тягнеться, ну, тут нормально, це навіть там, де груди в мене, в принципі, є ще місце для грудей, нема саме ось тут. Воно як, мені якось притисло. І я думаю, що мені навіть М-ка не підійде, М-ка вже буде, ну, провисати у інших місцях. Ну, якось так, не на мої параметри, але вона прям надзвичайна. Тут ще такий виріз, ви бачите. Воно просто саме по цій частині, ось по цій, по окружності, воно прям все натягнуло. Зверху норм, знизу все норм, а ось тут тягне. Спідничка на резинці, така якісна тканинка, блін, так дуже прикольна сукня, причому її можна так з підборами, її можна з шльопками, з сорочкою, тобто її можна зробити як вихідною сукнею, так і в принципі такою більш-менш кежу. Хоча вона, ну,
не прям дуже пасує для кежу, але, чесно кажучи, вона прям така з претензією дуже крута. Ну, М-ки не бачу. Можливо, я спитаю консультанта, якщо десь є по залу, буду її шукати. Якщо її немає, то, ну, вже немає. Ну, мені тут тільки мірити треба. Ну, так на осліп купувати через сайт, ну, я не буду. Сукня S-ка 1900, тут 78 віскоза, 19 поліамід, підкладка віскоза, ну склад гарний, але S-ка. Ще одна сукня, у мене все інше, це сукні. Я, чесно кажучи, хочу вже змінити босоніжки на інші, тут у мене типу такі шльопки є, але я надягаю кожну сукню, і з кожною сукнею вони прям чудово виглядають. Причому вони мені по нозі, в тому плані, що це 38-й, він мені підійшов, і по ширині, до речі, і по довжині, плюс вони зручні, вони стійкі. Тут маленькі підбори, але вони такі широкі і стійкі, що, ну, прям дуже зручно в них. Раджу їх, і ви бачите, як вони під все пасують. І під таку білу сукню. Сукня теж S-ка. Ну, не знаю, M-ка мені підійшла б чи ні. Мабуть, я би примірила. Але вона буде така поширша. Дуже гарна. У Зари дуже багато білих, особливо білих суконь. Чорні теж є, але білих більше. Коротесеньких варіантів і довгих варіантів таких літніх суконь. От чесно кажучи. Прямо заходьте і гортайте. У них дуже багато подібних варіантів. Причому вони якісні, вони бавовняні, вони такі гарненькі. Можна просто собі обирати та, яка підійде, і брати і влітку носити. Сукня S-ка 1449, це бавовна, підкладка бавовна. Нова сукня, теж біленька, і вже нові шльопки до неї. Гарненька, і вона підтримує цей тренд балет-кор. Ну, ви знаєте, елементи балету, якихось корсетів, пачок і так далі у одязі. Ну, вона схожа, принаймні. Модна, гарненька, гарна тканина, бавовняна. Подивіться, тут це можна зав'язати більш щільно. Якісна, гарна літня сукня, така прям коротюсінька, ну це ж на мій зріст ще враховувати, 172 сантиметри. Я тут змерзла, тут так працює кондиціонер, я тут напівгола ходжу і мені прям холодно. Швидко міряю останню сукню і уходжу звідси, бо вже починаю чихати. Тут, ой, дірки немає, але це сукня була у розмірі М. Які гарні сукні. Мені надзвичайно сподобалась чорна, і мені надзвичайно подобається ось ця біла. Я не думала, що вона сяде так гарно. Подивіться. Все прекрасно, мені подобається. Єдине, що треба прям слідкувати за цією сукнею. Трошечки небезпечно, але гарненька. Чесно кажучи, можна, ну, в принципі, навіть з таким взуттям, можна на підборах, навіть ось ці червоні підійдуть. Мені все подобається. Тут шов стирчить, хочу сказати. Але, ну, може, ще освітлення так падає. Тут ось ці штучки, я так думаю, що їх не те, що можна зав'язати, їх треба зав'язати, бо вони зараз просто так звисають, а треба тут зав'язати бантиком, і щоб був такий бантик. Мені здається, буде дуже гарно. Тканина гарна, приємна, тут на підкладці. Крута сукня, зваблива. Мені подобається. Як вам? Сукня була у розмірі М. Нарешті я взяла свій розмір. 1249. Тут 89 поліестер, 11 еластан. Ну, відчувається не як поліестер, але це поліестер. Шльопки, мені вони сподобалися, вони м'якенькі ось тут, хоча вони плоскі, але тут м'якенькі. І м'якенькі ось тут, ось ця частина. Ну, сама тканина якась така зручні. І причому такий колір, що під багато чого підійде. 1099 вони коштують. Я б їх по знижці на розпродажу купила. Потім ось ці босоніжки прям дуже ніжні, дуже зручні. Червоні такі. І причому червоний гарний колір. Ще треба ж правильний червоний купувати. 1449 вони коштують. Ну, це не шкіра. Далі, ось ці солом'яні, вони зручні, але вони на мене широкі. Тут можна трішечки їх підтягнути, але ось цю частину ви вже ніяк не підтягнете. Ну, не на ходу стопу. 1700, кров'яча шкіра зверху,
Ну, вони такі солом'яні. До речі, солом'яні капці, вони зручні. Я у солом'яних від Reserved взагалі чудово носяться. Прям я дуже задоволена. І ми якраз зайдемо сьогодні у Reserved 100%. Будемо там шукати щось по знижкам. Там вже розпродаж є. Можливо, я собі щось придивлюсь. Спитала у консультанта. Це чорна сукня зі спідничкою балон, яка мені сподобалась. Є тільки у Лавіні і Рівермолі МК, ну, по одній штучці. Ну і є можливість, що це пересорт. Ой, ну у Лавіну я точно вже не буду їхати, хоча нещодавно там була, але я її щось не бачила, може просто не помітила. Ну, все, чорна сукня в мене сьогодні вже куплена одна. Я біля Reserved. Так, я вже хочу випити каву, але я спочатку піду сюди, а потім перед іншим магазином. Я хочу зайти у Ойшо, я проходила мимо Ойшо, і там дуже багато одягу, хочу сказати. Солом'яний шопер, величезний, до речі, прям. Коротше, проходила поруч, як повз Ойшо. І там дуже багато одягу, тому я потім зайду і подивимося, що у них у асортименті. Ну, багато різних таких шортиків легеньких, ось такі є з імітацією боксерів, вже все по знижкам. Де тут була ціна? 800 гривень, а були 1200. Це перша хвиля знижок. Буде ще там друга, третя, але треба купувати все за першу хвилю чи за другу максимум. Бо потім нічого не залишиться. Ну, бачите, все навішано, я зараз знову буду ходити тут ритися, вишукувати модельки, яка блискуча тканина і неприємна на дотик. Так, а цю ковтинку я бачила на сайті, не бачила в інших магазинах, дуже гарна. Мені подобається тактильно, 600 гривень, а був жилет 1200, але я тут не бачу розмірів. Ну, хоча ні, 34, 34, 34, 42, ну, розмірів немає, хоча так, на дотик приємно. Якщо на сайті побачите і ну, хочете купити, купуйте, тканина гарна. Брюк не бачу, до них ще брюки, до жилету ще брюки йшли. Тут таке жовтеньке. Ну, не дуже. Так, ну таке щось блискуче, такі якісь модельки не прям мені подобаються. Зараз буду шукати, дівчата, буду вам показувати якісь гарні позиції, які варто брати. Ось у них нова модель. Така з відкритою спинкою, але вона прям з тонкого бавовну, тонкої бавовни, буде, мабуть, просвічувати 700 гривень. Ці бантики зараз всюди. 800 гривень, така сорочка. Шляпки. Мені подобаються ось такі просто прості, прямі льняні брюки. Дуже гарна тканина на дотик. Мені подобається преміум якість, написано 1300 гривень. Бачу, що вони не по знижці. Тут є білі. Так, є білі. Можна обрати білі. Білі, чорні брюки, просто ну, базові. Гарної якості. Є якісь ось такі комбінашки. Ну, це, типу, я так зрозуміла, сукня, яка просто носиться. А є ось такі топи і спіднички. Комплектиками йдуть. Але оце поліестер. Це поліестер і, ну, давайте одразу подивимось. Просто якщо поліестер, ну, нема сенсу взагалі брати, навіть якщо там по знижці, бо, ну, поліестер. Бо такий колір, ви десь взмокнете, вспотієте, одразу у вас буде пляма. Тобто такий комплект варто брати чи у чорному кольорі, чи взагалі не брати. Ну, у поліестері я маю на увазі.
Я цей костюм мірила в минулому влозі. І подивіться, вони його поєднали з червоною футболкою, як гарно виглядає. Червоними елементами. Червоне взуття чи червону сумку надягнути, і як гарно буде. Ану, по знижці чи ще ні? Ще ні, я так бачу. Тут у них є світшоти, ніби із тенісної колекції. Зараз, знаєте, тепер теніс-кор набуває популярності. Раніше балет-кор, потім офіс-кор, тепер теніс-кор. Щось таке. Я доторкнулась до цієї кофти, хочу сказати, вона гарної якості. Тут щільний такий, щільна тринитка, причому вона без начесу, начебто. Тут такі м'які ворсинки, але в принципі без начесу, можна сказати. Щільна тканина, мені дуже подобається. Ось ця вишивка, це саме вишивка. Я думала, це перед, а це зад. Limited Edition, ну так, гарна якість. Хто хотів собі такий типу тенісний реглан, тенісний світшот, то можете звертати увагу. Дуже гарний колір, так 1500 коштують. Є такий ще білий. Я б носила ось цим вперед. Мені пригодиться ось цим вперед носити, а не позаду. А тут теж є світшоти, ніби теніс-кор, навіть по знижці 1000 гривень. Але ну, якість не така, взагалі не така. Ну, ви знаєте, я взагалі такі толстовки ніколи не рекомендую. Краще купувати наші Model Studios. Але ті прям гарні. Ці ні. Ці навіть не буду показувати, бо не варто. Там катишки одразу підуть за 1000 гривень, ну, звиняйте. Так, чесно кажучи, я думала, я зараз окунуся у цей розпродаж і буду собі, я не знаю, набирати. Щось я нічого такого для себе не бачу. Футболочка, маєчка. Я таку майку 259 гривень купувала у минулому році у Ескці і у Емці. Гарна якість. Раджу, 250 гривень, набирайте собі, міняйте їх, потійте у них і періть, і все, і буде вам щастя. Вони дуже гарні. Ну, ви бачите, ну, якось шльопки схожі на мої. Я їх бачила, вони теж з соломіною такою стілкою, як у мене. Але мені не дуже подобається ось ця... Що це? Блін, забула. Тут розміри є, в принципі. Сам дизайн мені не дуже подобається, так я би про них подумала. Так, урвала ось таку сукню. Зараз піду помірюю. Думала, розмірів не буде. Один завалявся, одна емочка. Так. Ну, зараз щось позбираю поміритись, але, чесно кажучи, я не у захваті. Чи я просто не вмію на розпродажах таритись. Ну, якось, коли ось так навалено, я, ну, починаю губитись. Мені краще, коли нова колекція. Якось краще. О, шорти із Modala, мені здається. 700 гривень. Такі гарненькі, легенькі. Але якби була б сорочка, було б взагалі прекрасно до них. Дуже гарний костюм, шоколадний колір. Мені подобається тканина. Спідниця сіла чудово, тут такий розріз. Ото по тут збірки. Ну, в принципі, він сів добре, по розміру. Ось так можна зробити, щоб не обтягувала живіт. Якось так. Ну, гарненько, можна спідницю носити окремо, топ окремо. Мені подобається. Тим перше по знижкам, знаєте, коли такий якийсь костюмчик ви б не купили по повній вартості, а коли бачите його по знижці, ви розумієте, що ви його прям дуже часто носити не будете, чи тільки там десь у відпустці і так далі, то можна взяти. Спідниця Еска 600 гривень і топ Еска 300 гривень взагалі. Так, я думала, ця сукня буде сидіти вау, і вона так не сидить. Якось тут перетисло, тут просто треба зав'язати на спинці. Ну, чашка не сіла, ви бачите. Тут, не знаю, має бути вільніше облягати, що я не зрозуміла цей фасон. Так, сукня гарна, але
Якось вона не сидить на мені взагалі. Я думаю, ви бачите. Сукня 800 гривень, а була 1600 М-ка. І третій лук, ось ці льняні брюки. Вони зручні, є такі білі, пам'ятаєте? Якраз з цим взуттям. Взуття, до речі, я підтягнула, там можна підтягнути. І воно мені стало якраз. Навіть можна у передній перемичці не підтягувати. Нормально. І подивіться на цей топ. Який гарний. Він теж по знижці. Тут мені подобається тканина. Тут все таке на стяжках. Отут можна стягнути, тут можна стягнути. Я сподіваюся, я його правильно надягла. Він надягається саме так. Не знаю. Наче так. Але він гарненький. Подивіться. Можна з джинсами, можна з брюками, можна з чим завгодно. Багато чим. Він такий акцентний. Легенький. Тут резинка, так, монофлак, мікрофон. Склад брюк 55 льон, 45 віскоза. І в мене вони були у розмірі М. 1300 гривень. Почекайте знижки на них. Можна буде купити зі знижкою. Топ 459 гривень. Але в мене була S-ка. Тут просто нема вірки на S-ці. Але... Так, ну давай, S-ка. І ось це взуття. Дивіться, воно зручне. Ось ця штучка, вона зручна. Я у своїх ходжу вже давно нічого ніде. І прям надзвичайно зручно. 1439 розмір, все як завжди підійшло. Мені сподобалось. Ну вони такі, знаєте, не ніжні, такі трошки масивні, але в мене ці такі більш типу жіночні. Я б хотіла щось такого плану ще собі купити. Саме у резерв, саме з такою солом'яною підошвою. Більше, ну, поки подібних моделей не бачу. Я прийшла до Ойшо. Зараз будемо дивитись нову колекцію. І що у них є гарненького. Мені подобаються купальники із ось такої тканини. Вона така легенька, типу вафельна. Молочний гарненький колір, 1000 гривень. Це верх, я так зрозуміла. І плавки до нього. Плавки такі звичайні. І є ось такий дуже гарний колір. Знаєте, просто можна як топ носити десь у відпустці і зверху накидати якусь сорочку. Дуже гарний. Ну і тут ви бачите кольори. Так. Сукні. Ось ця прям така. А, це комбінезон. Комбінезончик. Шльопки, слайди. Ви питали за мої слайди. Ось де ще можна їх купити. Тут вони 900 гривень, але в принципі у багатьох брендів, у багатьох магазинів можна купити значно дешевше. І вони в принципі будуть так само носитись гарно. Не буде такого, що вони там розлізуться, чи ну там нема чому розлізатись, чи там злопнуть і так далі. Так, сорочка льняна, дуже мені подобається тканина і такі гудзики отон, 2600, це 100% льон, і льон не колиться, м'який він. Ну, льняних костюмів тут багато, сорочка з брюками, ось окремо брюки, ось такі напівпрозорі майже, сорочки. Якщо вам потрібен подібний костюм із льону, ну, із гарної якості льону, то, будь ласочко, можете тут собі міряти. Ось цей блакитний дуже гарний. Сорочка 2300 коштує. Так, ой. І брюки 2000. Ну, цей костюмчик буде дорожчий, ніж із Зари. Подивіться, на нього тут такі типу лампасики. Не знаю, настільки ж льон кращий, наскільки вища його ціна, ніж у Зари. Ну, гарний, якість гарна. Вирішуйте самі. Може просто, знаєте, купувати костюми дешевші у Зарі, але просто частіше їх потім міняти, не знаю. Із цієї самої тканини є ось такі купальники слітні. Літні, блін, що за слово, як сказати,
О, хо-хо, оце спинка. Ну, це, мабуть, просто роз... Хоча ні, це М-ка. А це декуди у нас виріз буде. Ну, щось відкривати воно таки буде. Такий ніби закритий, а ніби і звабливий. Знову багато льону. Тут вже шортиками йде. Ні, ну якийсь гарно, дійсно. Ну, звичайно, він буде зминатися і так далі, але на дотик мені подобається. О! Подивіться на це взуття. Це солома, солома так солома. Цікаве. Дві тисячі. Папір, підошва. Так, якщо зберусь на примірку, я, мабуть, їх візьму примірити. Ой, не так. Вони цікаві. І є ще ось такі купальники. Ось такі брючки. Блін, усюди так працює кондиціонер. Я вже починаю отак робити, кашляти. Ось ще цікаве взуття. Але як його просто ось так надягати, тягнути. Дуже цікаве. 1600. Треба дивитися, як воно буде на нозі. Ще є ось такі шльопки. Гарненькі, легенькі. У Зари я мірила колись типу такі леопардові, теж концептуальні, гарні, але вони були прям важкі. Ці легкі. Але ці мене зацікавили. Так, ну я пішла, мабуть, якісь два луки зберу для того, щоб поміряти ось це взуття і ось це взуття. Так, брюки перші, сорочка, все 100% льон. І ось це взуття жгут. Воно сіло добре, але воно таке не на широку стопу. Хоча я наче 38 взяла, не знаю, але наше по довжині підійшло. Мені здається, вони цікаві, виглядають дійсно цікавими і зручними. Не знаю, буде натирати ось цей жгут чи ні, зараз типу нормально, але, ну, розумієте, це треба ходити. Дуже цікаві штани. Вони прям такі широкі, але вкорочені. Ну, це моделі, так зрозуміло, така. Вкорочені брюки і сорочка. До цієї сорочки йдуть ще такі самі брюки. Я не стала вже їх брати, вирішила поміряти з цими, але там, ну, є просто комплектом і брючки такі. Дуже приємна тканина, дуже легенька. Ось так. Я би просто надягла топ і розстібнула б цю. У мене просто зараз такий топ не для, як сказати, ну, топ під майку, а не показний топ. Але так, я б втягла просто білий топ, молочний топ, чорний топ і розстібнула б цей гузик і носила б розстібнутим. Зараз ось так. Вони, до речі, змінили дизайн примірочної. Подивіться, як тепер все це виглядає. Тут пліточка. Але освітлення все рівно якесь не дуже. Я вже така розтропана після багатьох примірок. Брюки 2300. Так, це все льон. І ось ця сорочка 2600. Теж льон, все М-ка. Дуже гарний костюмчик. Ось він мені прям сподобався. Ось таке поєднання. Єдине, що мені дуже подобається, цей ефект зім'ятої тканини. Ну, звичайно, треба його ще відпарити нормально. Але ми ж розуміємо, що ми його відпаримо, вийдемо і просто походимо, і він знову буде такий самий. Можливо, просто якщо по іншому кольорі, знаєте, у білому якось видно. Хоча я влітку дуже полюбляю білий, чесно кажучи. Ось ці вставочки прям освіжають костюмчик, роблять його цікавим. Ось тут на брюках все гарно, ось ці шльопки солом'яні, вони прям солом'яні. Я не впевнена, що вони будуть дуже довго слугувати, вони типу такі концептуальні, прикольні, дорогі, натуральні, але це не значить, що ви їх будете довго носити. Мені подобаються ці такі перламутрові гудзички. Тут навіть форма не, як сказати, ну, не кругла.
ну, як пояснити, тут десь якась виїмка, не фабрична, скажімо так. Дуже гарно. Брюки ось так. Вони світять, але в мене чорна білизна. Треба надягати бежеву. І буде прекрасно. Можна взяти просто ковтинку. Ковтинка дуже гарна сама по собі. Можна просто її брати, носити з чимось іншим. Ой, тут ще на спинці ця вставка є. Ну, краса. Брюки S-ка 2300. Сорочка M-ка 2300. Так, ось ці жгутові 1600. Так, ці наче показувала лише раз. 2039, а це який був? Це 38, до речі, був. Все. Я закінчила. Я пішла брати собі каву нарешті. Вже яке жахливе освітлення. І все, напишіть, що треба знімати наступним відео «Українські бренди чи мас-маркет?». Бо я бачу, що є цікавість до українських брендів, можливо, треба зняти випуск саме про них. Чи знімати мас-маркет? Напишіть, будь ласка, обов'язково, бо я у себе у інсті опублікувала Reels, огляд українських брендів із Суми. Цього не було на каналі взагалі. Там реально на півтори хвилини, прям такий дуже об'ємний огляд, такий міні-влог. Тому можете подивитись. І там прям дуже великий попит саме на українські бренди, тому питаю вас тут. Можливо, треба знімати саме українські, можливо, треба піти у ЦУМ, можливо, треба піти усі свої. Щось таке напишіть мені, все читаю, давайте.